Єгор, виграли мінімально 1-0. Чи важко було втримати свої ворота в недоторканності, відстояти на нуль? В деяких моментах так, в деяких ні. Ну, гра була напружена, м'яч був то у них, то у нас, тому ну, грали як могли. Чи запитував свого капітана, випадково у нього такий прекрасний гол парашутом вийшов, чи все ж таки він вивірено туди стріляв? Не запитував, але, мабуть, ну, це шанси дуже малі були, бо я вже думав, що він перелітає, але він залітає. Мабуть, випадково я запитаю. Цікаво, які задачі вам тренер ставить на цей турнір, на Atmost Cup, і чого хочете тут добитись? Він сказав, що результат не важливий, він сказав, що треба показати себе і підняти свій рівень. І перший день почався у нас, перші твої враження від Atmost Cup? Мені Atmost Cup дуже подобається, вже третій раз граю. Різноманітність полів, різноманітність команд, дуже гарні суперники, мені подобається.